Пане Олексію, ну ось, ну принаймні з публікацій закордонних ЗМІ, мовляв, нам закидали на ось цій нараді, що ми на декількох напрямках одночасно намагаємося діяти, і ну, начебто, нас закликали зосередитись на одному. Якщо би ви на свій розгляд виділили би один напрямок для зосередження, це був би напрямок якраз Токмацький? Не факт, це може бути навіть напрямок на Волноваху з Вугледара, ну або навіть Херсонський напрямок. Справа в тому, що от ці люди, які дорікають про те, що ми розпорушуємо, як вам здається, наші сили, ну це, по-перше, наша тактика ведення бою. Ми не зосереджуємося в одному місці, таким чином плутаючи ворога, щоб він не розумів, де саме буде головний удар. А по-друге, ті самі люди, ну може не ті, що сказали, що розпорушуємо, а їхні... Хто сидить поруч там на цих же нарадах, вони навпаки вважають, що якщо ми будемо робити наступальні дії по двох або навіть по трьох напрямках, мається на увазі на півдні, ну умовно Мелітопольський, умовно Бердянський, умовно Волноваховський напрямок, то ворог всі три напрямки не зможе утримати, він не буде розуміти, куди треба пересувати свої сили, і на одному з цих напрямків буде ну, провал фронту і прорив, не просування, а прорив лінії фронту, і далі ми можемо вже рухатись, ну, як по підручниках, по тилах ворога. Тому сказати, що треба зосередитись в одному місці туди бити, ну, по-перше, ніхто цього робити швидше за все не буде, бо якщо ми зосередимось в одному місці, зосередимо в одному місці велику кількість живої сили та техніки, то це буде мішень для потужних російських атак, ну, ракетних, в тому числі атак, балістичними ракетами і іншими, тому, ну, навряд чи ми це будемо робити. Ми вже розуміємо, з ким маємо справу, і тому оці поради, давайте ви зберете всі війська в одному місці, виглядають, ну, скажімо м'яко, трошечки дивно. Це ж кажуть дивно, абсолютно. Це кажуть професійні люди, і як ви нам зібрати все в одному місці, ще координати в відкритому ефірі повідомити, де саме в нас стоять там 100 чи 200 танків, ну, це, знаєте, ну, порада, добре, ви нам порадили, ми маємо прислуховуватись, це люди теж військові з досвідом, але вони мають довести, чому саме вони пропонують такі дії. Я думаю, що от на цих нарадах пан Залужний якраз з ними, і це діалог, ну, це нарада. Ви знаєте, будь-яка військова нарада, повірте на слово, вона навіть на рівні там батальйону, коли в штабі збирається на нараду офіцери, там командири рот, ну, штабні офіцери, керівництво батальйону, і там це не хор мальчиків, який там співає в один в унісон. Ні, там суперечки, там навіть карандаші літають, там пляшки, ругані, де страшно. Але врешті-решт це нормально, це так емоційний бувають інколи діалоги. І врешті-решт приходять до певного рішення, навіть на такому рівні, на рівні батальйони, і далі вже це рішення погоджується, всі його виконують. Але суперечки, ну, у кожного, знаєте, своє бачення, і там вже збираються люди, не хлопчики, які щось не розуміють, і у якійсь там своїй фантазії, сидячи на дивані, і там збираються професійні військові, але все одно суперечки йдуть, і от тому наради інколи тривають, там, не, як має бути, там півгодини, година, а 3-4-5 годин, але... Врешті-решт вони закінчуються узгодженим рішенням, яке є найбільш оптимальним. Оце головне. Ну, це, я думаю, що не тільки в армії. Це, ну, на будь-якої, навіть на цивільній фірмі, я думаю, що на ваших в медіапросторі, коли ви обговорюєте якусь програму, у вас теж там є різні думки, ви теж сперечаєтесь. Це нормально, це робочий момент, це нормально. Давайте я про дещо середні аспекти, я колись з науковцями, в продовження нарад, з науковцями колись спілкувався, він каже, в науці немає демократії, абсолютна Ні. диктатура, кожен може висказати свою точку зору, але зрештою там найдосвідченіший там представник, якийсь професор, каже, будемо робити ось так. На військових нарадах це, ну, завжди компроміси якісь, чи просто послухати різні точки зору? Ну, ви знаєте, в армії голосуванням не вирішується питання ось наступу чи оборони, так не буває, але наша армія, ну, в Росії там взагалі зібрали, довели, що треба робити, і всі пішли робити. В нас і збираються наради, ну, врешті-решт, рішення приймає командир, за нього несе відповідальність. Але всі сторони, всі заступники, там і командири менших підрозділів, ну, там, рот, взводів,
вони мають висказати свою точку зору, своє бачення ситуації, і командир, ну, мені простіше, я служив на рівні батальйону, тому я на цих нарадах, ну, і ми були і в бригаді на нарадах, але це вже трошечки інше. А от там, де безпосередньо ми приймали рішення, то, звісно, ну, от я був командиром роти, я висловлював свою думку, ну, там, як для моєї роти, що там потрібно. В певних бойових діях, що в часі АТО і комбати, начальник штабу, ну, інколи, ну, сперечалися, ну, ми постійно сперечалися, але інколи вони не прислуховувалися до того, що я пропоную, казали, що будемо робити отак, як ми вирішили. І це по великому рахунку правильно. Інколи казали, да, ти знаєш, це давай, може, трошечки не так, а трошечки отак. Тобто це нормальна ситуація, але ще раз, це не є, що там, ну, щоб ніхто не подумав, що там на наших нарадах у військових там якесь голосування, давайте проголосуємо, ніхто не голосує, але командири дослуховуються до думок підлеглих. Оце наша відмінність від радянської, російської армії. І так само відбувається і в країнах НАТО. Там теж йдуть наради, і там теж прислуховуються до думок підлеглих, але все одно рішення остаточне. Ну, тут, як ви казали, в наукових колах рішення приймає командир, тому що він йому потім нема на кого, він не може потім казати, що ми проголосували, що це таке рішення там конституційної більшості 67%. Ні. Він приймає рішення, вислухавши всі думки, він приймає рішення, і він за це рішення, тільки він за це відповідає командир. Йому потім нема на кого посилатися, тому він ну, часто приймає рішення дуже виважені, тому що він розуміє, що відповідальність, я маю на увазі не кримінальну відповідальність, бо ми не кажемо про якихось там злочинців, які є, ну, вони крізь є, а ми кажемо про моральну, в тому числі, військову відповідальність, вдала чи не вдала буде операція, і він не може не вислухати інших підлеглих, тому що це дає йому можливість прийняти більш виважене рішення, і це, щоб це принесло успіх. Ну, ладно, це ми про нарада. Тобто в нашому випадку я правильно зрозумів, що там пан Залужний послухав пана Каволі, пана Радакіна, інших поважних офіцерів, і зрештою рішення залишається за ним. Так, да, звісно, вони не можуть йому нав'язати своє рішення. Він 100% він врахував їхні думки, і це дає йому можливість щось ще, може, щось підкоригувати. Ну, це, ви знаєте, дуже важливо на нарадах дуже важливо слухати людей, які тебе критикують. Ну, от підлеглих ще таких самих за рангом, як ти. Головне, щоб тебе критикували, але щоб це була не огульна критика, ну, просто щоб критика заради критики, щоб казали, це неправильно, бачиш, це неправильно. І тоді ти, ну притомна людина, якщо це не російський якийсь там прибацаний майор чи полковник, людина це, да, приймає до відома, і, ну, зазвичай в нашій армії, зазвичай це враховується, тому що, ну, критикуйте, будь ласка. От, і ми маємо, ну, тільки обережно критикувати деякі дії, ну, нашої влади, наших військових, ну, це нормально. Таке заїжджене слово — конструктивна критика. Коли критика конструктивна, то вона дає можливість людям побачити, що вони десь, ну, нема людей, які не помиляються, що десь вони щось не точно відпорахували, і враховуючи критику, вони удосконалюються. Це нормально. Так має бути. І в армії, взагалі, в житті, на ми такі філософські теми вже з вами переходимо. Так, пане Олексію, зовсім військові. Так.